Вітаю вас у вечірньому випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Якими подіями відзначився перший день зими, дізнаєтесь вже за мить. Пожежа в обласному центрі, горіло СІЗО, харчування школярів, гарячі обіди, скандальна сесія, вирішення питань, ремонт дороги, необґрунтований наклеп, укріплення берегів, якість робіт, нелегке життя селянина, як вижити. 1 грудня в Україні відзначають 25-ту річницю всеукраїнського референдуму, на якому мільйони українців підтвердили своє бажання жити в самостійній державі. Більше 90% громадян України, які в перший день зими 91-го року взяли участь у референдумі, висловились за незалежність України. Одночасно з референдумом проводились і президентські вибори. Вже 5 грудня на урочистому засіданні Верховної Ради перший президент України Леонід Кравчук склав присягу народу України. Спеціальна моніторингова місія зафіксувала збільшення кількості випадків порушення режиму припинення вогню в Донецькій області, включаючи близько 550 вибухів, порівняно з попереднім звітним періодом, коли було зафіксовано приблизно 100 вибухів. Близько 70% з цих вибухів були відзначені в районі Авдіївки з Ясинуватої Донецького аеропорту, а трохи більше 20% – в районах на північний схід від Маріуполя, йдеться у звіті. Порушення режиму припинення вогню зафіксували поблизу лінії зіткнення на захід і північний захід від Луганська, заявили спостерігачі. Спеціальна моніторингова місія Організації з безпеки і співпраці в Європі заявляє про обмежений доступ на трьох ділянках розведення сил і засобів на лінії розмежування в Донецькій і Луганській областях. З'явився текст погроз Міноборони Росії через українські навчання біля Криму. У документі, адресованому військовому аташе у складі посольства України в Російській Федерації, підтверджується погроза Міноборони Росії. У листі йдеться про те, що Міністерство оборони Російської Федерації попереджає, що у випадку виявлення ракет, які стартували в зазначеному районі, вони будуть знищуватися силами протиповітряної оборони Збройних сил Росії. У разі, якщо ракети створять загрозу російським об'єктам, що перебувають у районі території Російської Федерації – на суші, на морі і в повітряному просторі. Будуть завдані удари для знищення засобів їх пуску, підкреслили у Міноборони Російської Федерації. Перший день зими українців порадують новими зарплатами та пенсіями. Таким чином, темпи зростання соцстандартів у 2016 році випередять інфляцію. Ціни за підсумками року зростуть на 12%, а зарплати та пенсії – на 16%. 1 грудня вступає в силу закон, який передбачає підвищення прожиткового мінімуму до 1544 гривні та мінімальної зарплати до 1600 гривень. Але вже у 2017 році мінімальну зарплату повинні підвищити ще раз – до 3200 гривень на 200%, а пенсії, згідно з проєктом Державного бюджету 2017, всього на 10%. У липні 2016 року середня зарплата в Україні досягла 5374 гривні, що у 3,7 рази вище рівня мінімальної заробітної плати. Найчастіше, зазначають експерти, піднімати зарплати роботодавців змушує ринок. Якщо на заявлений оклад не йдуть працювати, зарплату доводиться переглядати. Пожежа в установі «Покарань». Близько обіду в Ужгороді загорілося СІЗО. Дим огорнув один з мікрорайонів міста. Мої колеги побували на місці події, тож більше про причини та наслідки пожежі дивіться в сюжеті. Вже майже третю годину поспіль працівники ДСНС Закарпаття рятують будівлю слідчого ізолятора тимчасового утримання. Пожежа тут розпочалась близько 13-ї години, але досі локалізувати полум'я не вдалося. Техніка, кілька десятків рятувальників, правоохоронці борються із вогнем на даху закарпатської установи виконання покарань номер 9, що в Ужгороді. Однак диму менше не стає, а вогонь поволі знищував дах. Перша машина рятувальників прибула трохи за 13:00. Патрульні поліцейські перекрили центральну частину міста. Згодом прибула і бригада швидкої. Довгий час підключали гідранти. Далі намагалися ввести у двір спецтехніку з драбиною, однак не тут-то було. Згодом машина в'їхала через двір головного управління Нацполіції. Тим часом, поки пожежники порались, густа димова завіса накрила майже всю центральну частину міста, розповідають очевидці. Ми йшли тут, побачили дим ще з транспортного моста. Рішили пройтися, подивитися, що сталося. Побачили, що тут пожар такий. Рятувальники метушаться, від коментарів на камеру відмовилися. І тут все зрозуміло, адже пожежа не чекає. Серйозно, нічого, там тусять і все. А вдалося затушити пожежу? Ще не, ну откуда ви? Ну ще горить, є вогонь? Не знаю. Скажіть, ми ще не щось відомо, що горить? Нічого ми не можемо сказати, бо ми тільки що приїхали.
А не знаєте, що там загорілося? Без поняття. Там чи все керівництво внутрі. Угу. Не можу нічого сказати. А жертви? Без поняття. Нічого не розповідають і працівники установи покарань. Не на камеру зауважили, жертв нема. У прес-службі ДСНС вдалося дізнатися, горить дах. А для локалізації вогню задіяли 12 одиниць техніки. Зі слів працівників швидкої допомоги, їх всередину будівлі не впустили. Вочевидь, допомога медиків не потрібна. Троє, бригада. Водій, фельдшер і... Ну, бригада поки що одна тут. Ми будемо на себе визивати, якщо потрібно буде. А скажіть, а всередині лікарі чи не багато? Ні, ми тут чекаємо, нас туди не пускають. Ішла четверта година роботи рятувальників. Дах тлів і надалі. Чи є жертви, те, що стало причиною загорання, наразі невідомо. Знаємо, що 9 чоловік евакуйовано та знищено 100 квадратних метрів даху. Що ж відбувалося всередині установи? Скільки чоловік було там під час пожежі? Куди евакуювали ув'язнених? Чи вчасно спрацювали спецслужби? І чи не трапилося за час пожежі надзвичайних ситуацій, розкажемо вже у наступних випусках новин. У Рахові на одній з вулиць дорогу не ремонтували більше 30 років і нещодавно її нарешті відновили. Зекономлені кошти і фінансування різних об'єктів міська рада вирішила направити на ремонт цього автошляху. Однак навколо цієї справи розгорівся справжній скандал. Усі подробиці з'ясовувала Олександра Балох. Це вулиця Богдана Хмельницького. Ще влітку виділили кошти на ремонт ділянки дороги від 96-го будинку до мосту. Усі роботи до кінця серпня уже були виконані. На протязі 2,5 місяців рахівчани активно користуються цією дорогою, дякують міській раді за цю дорогу. Робота виконана якісно, робота виконана у повному обсязі. Дорога надважлива, дорога, яка веде до садочку, який ми цього року здаємо в експлуатацію. Дорога веде до центрального кладовища, дорогу, яку користуються тисячі мешканців міста Рахова. Однак у такій, здавалося б, добрій справі вдалося знайти негатив. Рахівський прокурор Листовичак, за словами міського голови, звинуватив міську владу у привласненні державних коштів. Прокурор Рахівської прокуратури Листовичак зазначив в інформації, яку подав до суду, що даний об'єм робіт виконаний не був і кошти в розмірі 470 тисяч гривень міська рада вкрала. Клопотання прокуратури вмотивоване тим, що 1 листопада Рахівський міський голова та підрядник уклали договір на більше ніж 600 тисяч гривень для ремонту зазначеної ділянки дороги. Однак на той час потреби у виконанні ремонтних робіт нібито не було. Віктор Медвідь каже, оновити цю ділянку ще влітку підрядник погодився у борг. На сьогоднішній день загальна кошторисна вартість капітального ремонту по вулиці Богдана Хмельницького – 675 тисяч гривень. 469 тисяч підрядник отримав кошти в листопаді місяці за капітальний ремонт дороги. Такий судовий позов обурив увесь депутатський корпус. Міські обранці зібралися, аби довести, що слова прокурора – наклеп і не більше. Пішли зміни. Ну, значить, є люди, яким це не подобається, але оскільки ми одна команда, і у нас немає, що є міський голова, є депутати. Ми одна команда і будемо стояти один за одним до кінця. Тоді дороги в нас не було, вона була розбита, була каміниста дуже, було ховсько йти, може було ноги вивернути. А тепер гарно зробили, і асфальт дуже файний. Дорога була до сих пір дуже погана. Я кожного ранку веду внука в садочок, то була дуже проблема. А тепер дуже чудова вулиця. Ми кожен день наблюдали, як проходили роботи по цій вулиці. І дуже люди працювали, не дивлячись на погоду. До того ж, як каже Віктор Медвідь, поведінку прокурора можна пояснити. Хочу зазначити, що майже 3 неділі тому ми звільнили батька цього прокурора із посади директора комунального підприємства. На думку більшості депутатського корпусу, дана людина неефективно виконувала свою роботу, він був звільнений з цієї посади. Ну, а це я так рахую, що це є помста міському голові і міській раді за дане розпорядження. Міські депутати переконують, упереджене ставлення прокурора ні в якому разі не має ставати на заваді роботі, яка тільки на користь жителям та гостям Рахова. Ще одна скандальна сесія Визнацької сільської ради. Присутні обговорювали питання децентралізації, говорили і про будівництво реабілітаційного центру. Чи вдалося конфліктуючим сторонам знайти компроміс, розкаже Яна Шершун. Цього разу сесія мала відбутися в клубі, адже, як показала практика останніх зібрань, бажаючих відвідати збори багато. Однак це не стосується депутатів, які вкотре проігнорували свої зобов'язання перед громадою. На сесію зареєструвалося лише 7 депутатів,
що не дає нам право розпочинати сесію, так як не є форма. Зібралося вже дуже багато матеріалів, дуже багато заяв від населення, від людей на села, які не можуть не зареєструвати собі зміни ділянки, не ввести в експлуатацію будинки. Щодо причин такого небажання відвідувати сесію, то вони не цілком зрозумілі. Однак складається враження, що відсутність депутатів пов'язана з питанням про виділення землі під будівництво реабілітаційного центру для дітей з неврологічними захворюваннями. Нагадаємо, депутати у свій час проголосували за надання дозволу підприємцеві для проведення геодезії, геологічної експертизи і виготовлення проекту. Однак невдовзі громада села виступила проти спорудження комплексу. Рішення сесії по чому? По про що ми зараз говоримо? По хаті. Я говорив з вами про ваші дії по лазам. Тоді, коли це говорилося, це люди було, до мене приходили. Є рішення сесії. Але що заважає депутатам прийти і проголосувати проти – питання. Тим більше, що невдовзі перед селом постане ще один серйозний вибір щодо утворення об'єднаної територіальної громади. Визницька громада, в принципі, на сьогоднішній день самодостатня, тобто може жити, але не розвиватися. Кольчинська може жити ідеально, щоб не об'єднувалися. Я назву деякі цифри. Різниця зараз і при об'єднаній громаді. Перше, ми у 17-му році Кольчинська селищна рада, якби вона була об'єднана, лише ПНФО мали би 6 мільйонів 440 тисяч. Визницька – 838 тисяч. Однак, якщо депутати і надалі будуть так виконувати свої обов'язки перед громадою, незрозуміло, чи вдасться досягти рішення із цього питання. Українці платитимуть за тепло без лічильників по-новому. Уряд переглянув умови оплати за тепло тієї категорії громадян, які платять за централізоване теплопостачання по нормам без лічильника. Таким чином, новою нормою стане усереднений показник споживання тепла громадянами, які сплачують за приладами обліку теплової енергії. Але мова йде тільки про ті міста, в яких більше половини житлового фонду забезпечено лічильниками тепла. Нагадаю, нині рівень облікованості теплової енергії в Україні становить приблизно 60%. З 1 грудня в Мукачеві подорожчає вода. Тарифи на водопостачання та водовідведення в місті не змінювалися з 2012 року. За словами керівника комунального підприємства, причини підняття тарифів – підвищення вартості електроенергії та заробітної плати. Таким чином, з 1 грудня цього року тарифи на воду для першої, другої та третьої групи споживачів складатимуть. Централізоване водопостачання холодної води – 7 гривень 27 копійок за 1 кубічний метр. Централізоване водовідведення – 2 гривні 81 копійку за 1 кубічний метр. Вартість тарифів на воду з використання внутрішньобудинкових систем складатимуть. Централізоване постачання холодної води з використання внутрішньобудинкових систем – 7 гривень 59 копійок за 1 кубічний метр. Централізоване водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем – 2 гривні 93 копійки за 1 кубічний метр. Харчування школярів – одне з питань, яке цього року обговорювали чи не найчастіше, як на міських, так і на районних рівнях. Однак не у всіх школах Закарпаття діти початкових класів обідують безкоштовно. Як харчуються школярі в Мукачеві – дивіться у сюжеті. У січні 2016 року Кабінет міністрів відмінив безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів, які не є малозабезпеченими. Таке рішення спонукало не один населений пункт повністю відмовитися від забезпечення гарячим обідом початкової ланки. В Мукачеві ситуація чи не найкраща по області. Школярі харчуються коштом платників податків з міського бюджету. Обходиться харчування школярів у 9 мільйонів 409 тисяч гривень з розрахунку 12 гривень на обід. У школах міста харчується 4500 учнів початкових класів, перших, четвертих класів, 80 учнів п'ятих, одинадцятих класів, які є із малозабезпечених сімей і отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. 506 дітей, сімей, батьки яких учасники АТО, харчуються безкоштовно. З цих 288 учнів перших 11 класів загальноосвітніх шкіл та 218 дітей, які виховуються в дошкільних навчальних закладах місця. За словами начальника управління освіти, у школах постійно організовують перевірки для контролю якості та дотримання стандартів харчування дітей. Ми ходимо з перевірками по загальноосвітніх навчальних закладах. У нас є такі перевірки, які є
наперед якби прогнозовані. Є такі перевірки, що ми просто приходимо в навчальний заклад без попередження, йдемо, перевіряємо якість харчування, перевіряємо санітарний стан харчоблоку, чи дотримуються ти всіх вимог, яких мають дотримуватися підприємці. У школі номер 20 безоплатне харчування в цілому отримує близько 350 дітей. Серед них і малозабезпечені, і діти учасників АТО. З підприємцем, який харчує дітей, співпрацюють не один рік. Меню раціон складається, виходячи з перспективного меню, на 2 тижні. Ну і цей процес регулюється взагалі від постачання продукції, яка приходить. Щодо самих споживачів, то обідами вони задоволені. До того ж, за словами кухарів, побажання дітей при складанні меню також враховуються. Смачно готують суп із горохом, а ще картошку. Я люблю найбільше макарони, всякі такі супи, які. Смачно, дуже смачно. І на завершення, багаторічний досвід спостережень лікарів та педагогів показав, що учні, які не споживають під час навчального дня гарячу їжу, швидше стомлюються, мають низьку працездатність, частіше скаржаться на головні болі та болі в шлунку. Тож повноцінний обід для школяра – не забаганка, а запорука здоров'я. Чи вистачає коштів для забезпечення якісними гарячими обідами школярів початкової ланки на Ужгородщині? Далі розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Аби ознайомитися з якістю харчування на Ужгородщині, знімальна група відвідала один із населених пунктів району – селище Середнє. До Середнянської селищної ради відносяться 2 населених пункти – селище Середнє та село Вовкове і 3 навчальних заклади. У Вовковому – навчально-виховний комплекс, а у Середньому – загальна освітня школа 1-3 ступенів і дошкільний навчальний заклад «Сонечко». У Середнянській ЗОШ 1-3 ступенів щоденно харчуються учні 1-4 класів. Макарони з сиром. Дуже люблю. Я вже не пам'ятаю, коли було м'ясо, тому що то було давно. Працівники шкільної їдальні підтвердили, м'ясо справді було один раз у вересні. М'яса немає, у нас було з вересня один раз м'ясо. І все. Настільки багато дітей, нам треба хоч раз на тиждень, щоб був завоз м'яса. Яєць, один раз яйця були і все. Ну тако є масло, сир, олії, каші є. Ну, з таких м'ясних продуктів. Щоденно харчується приблизно 280 учнів початкової ланки у розрахунку 10 гривень на одного школяра. На таку суму не розженешся. На відміну від кількості та асортименту харчів, до їх якості, кажуть, нарікань нема. Сертифікати є, посвідчення про якість. У нас не застоюється нічого, бо нам його завжди треба дуже багато. Як і м'ясо, там 40 реалізацій, 12 діб. Якщо привезуть нам 100 кілограм, мені то на 3 рази варити. На прохання журналістів показали цілу папку із сертифікатами відповідності на всі продукти. Кажуть, якісні харчі, але мало. Погоджуюся, це мало, але ви розумієте, що фінансування здійснюється за рахунок районного бюджету і співфінансують нас сільські голови. Однозначно, за рахунок місцевого бюджету також іде співфінансування цього харчування. Шкільні заклади не є в нашому розпорядженні, вони є в розпорядженні районного відділу освіти, а дитячі садочки ми забезпечуємо повністю. Також скаржаться, бракує й обладнання. Так, холодильник на кухні лише один, тож дотримуватись принципів товарного добросусідства неможливо. Подібні проблеми і у інших освітніх закладах Ужгородщини, а їх загалом 51. На цей навчальний рік у нас в районі діє програма «Шкільне харчування 2016». На сьогоднішній день харчуються 3 тисячі дітей. На 2017 рік ми також подаємо програму на розгляд сесії. Буде харчуватися 3015 дітей. В харчування включені діти 1-4 класів, всі учні 1-4 класів, плюс діти сироти, напівсироти, діти воїнів і загиблих в АТО. У 2017 році заплановано підвищити вартість одного обіду з 10 до 12 гривень. Внаслідок зіткнення автомобілів «Опель», «Мерседес» та «Крайслер» на автодорозі біля Нижнього Коробця Мукачівського району в лікарні опинилися 3 потерпілих. Винуватець аварії – 55-річний водій «Опеля» в реанімації. Чоловік не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спринтер».
Від удару «Мерседес» відкинуло в кювет, де він перекинувся. Далі «Опель» зіткнувся з автомобілем «Крайслер», який їхав позаду «Мерседеса». За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Обставини ДТП з'ясовують слідчі. У селі Солочин Свалявського району паводкова хвиля зруйнувала новозбудоване берегоукріплення. Під час останнього підняття рівня води на початку листопада місцевий потічок Тесаник піднявся, а течія пошкодила габіонну сітку, якою укріпили стінку місцевого автошляху. Більше про програму берегоукріплення в Солочині – далі в матеріалі. До редакції нашого телеканалу за телефоном довіри звернулася жителька села Солочин Свалявського району пані Олена. Жінка скаржиться на якість робіт підрядників, що трохи більше місяця тому зробили біля її будинку берегоукріплення. Габіонна сітка вже просіла та частково пошкоджена після останнього підняття рівня води. Камінь вже почав просідати і падати в річку. Берегове укріплення почали робити це місяць до цієї бурі, що в нас була. От як пішло це наводнення, і то почалося розсипати. А ще пані Олена обурена тим, що прокладаючи берегоукріплення біля її будинку зірвали бетонну дамбу. Жінка хвилюється, що без цієї опори міст може завалитися. З нижнього боку зорвали мою 45-річну дамбу, якою я укріпляла з чоловіком. І вони її зняли, і з тої сторони, де зірвали дамбу, вже це бачили самі, що мені підмулює міст, обсипається стінка, яку ми зробили. Та голова Солочинської сільської ради запевняє, ніякої небезпеки немає, а роботи з укріплення берегів фірма-підрядник зробила якісно. Цього року ми зробили були проєктно-кошторисну документацію, те, що ви були там тепер, то цю частину поставили, я рахую, дуже хорошо поставили. Ви бачили самі, що ви просто не бачили, коли не було там берегоукріплення. Організація добре виконала роботу. Вартість останніх робіт складає 452 тисячі, з них 400 тисяч гривень дала держава, решту виділили із сільського бюджету. Щодо руйнування берегоукріплення, то цю проблему, яку обіцяла Солочинський сільський голова, протягом тижня ліквідують. Ми бачили, там був цей начальник, який там веде, прораб, який веде, я з ним була, їй сказали, що цього тижня там це відремонтують. Загалом в селі Солочин майже всі береги захищені каменем габіоном. Роботи з укріплення розпочали ще 13 років тому, після того, як у 2002-му місцевий потічок Тесаник вийшов із берегів. Зараз же, як запевняє очільник Солочина, населений пункт від паводку захищений. Обговорювали проблему реабілітації спортсменів. У клініці «Діамат» лікарі з керівниками спортивних федерацій зібрались на спільній конференції. Її учасники кажуть, саме від несвоєчасної допомоги та браку інформації помирає значна частина спортсменів. І, як правило, це новачки та аматори. Тему продовжить Тетяна Легеза. На Закарпатті мотоциклетний спорт розвивається ось уже більше 40 років. За травматизмом цей вид спорту займає 25-ту сходинку. У спортсменів реабілітація після травм обов'язково на першому місці. Але саме брак інформації часто призводить до летальних випадків. На Закарпатті їх поки не фіксують, але в цілому в Україні їх чимало. Ми хочемо звернути увагу на це, що як нам далі робити, щоб цього не відбувалося, і що ті спортсмени, які отримують травми, чи це пошкодження рук, чи це пошкодження ніг, як їх правильно лікувати, щоб вони могли подальше приймати участь у змаганнях. До прикладу, у світі реєструють до 2000 раптової смерті спортсменів. В Україні 25% гинуть від вроджених аномалій, пов'язаних із серцево-судинними захворюваннями. Ще стільки ж від психологічного та фізичного стресу. Причина всьому – несвоєчасна діагностика. Бо ж сам недух можна розпізнати тільки при детальному медогляді. У першу чергу на це повинні зважати ті спортсмени, які обирають види спорту, що у групі ризику. Футбол – це найбільш агресивний вид спорту, баскетбол на другому місці стоїть, гірськолижний спуск, віндсерфінг, каякінг на білій воді. Це види спорту, де найбільш зустрічаються випадки раптової смерті. Тобто фізична активність, яка пов'язана з психоемоційним стресом. Проблеми реабілітації та смертності спортсменів обговорювали лікарі медичного центру «Діамет» та голови спортивних федерацій області. У клініці вже діє і пакет «Спортивний», призначений спеціально для професійних спортсменів та аматорів. Поєднує повністю профілактику терапевтичну, є розроблення консультацію терапевта, ортопеда і
поєднання і консультація дієтолога, тобто розроблення правильного харчування для спортсменів. На сьогодні пакет спортивний – це чи не єдиний в Україні комплекс із діагностики та лікування захворювань у спортсменів. За його допомогою медики сподіваються допомогти якомога більшій кількості спортсменів та не допустити летальності. Хтось працює на державній роботі, хтось на заробітках, а хтось заробляє на життя тим, що продає лісові плоди та займається сільським господарством. Так зазвичай виживають люди в гірських селах Закарпаття. Чи легко сьогодні живеться селянину, розкаже Анна Товт. Родина Кирликів проживає в гірському селі Вільшинках Перечинського району. Подружжя ніде не працює, заробляють на життя продажем яфин, грибів, лісових ягід. Також ведуть сільське господарство та займаються садівництвом. Худоба, картопля, яблука там у нас є в врожаї. Так що найбільше можна так заробити коштів у нашому селі, бо автобус довожує до базара, можна ходити тут, найбільше ходимо сюди по ділах, на Яфіни, вище села, коли врожайні роки, то можна в день і там з жінкою і тисячу, і більше гривень заробити. Хоча родина на цьому багато не заробляє, зате м'ясо, сало та всі інші продукти у них натуральні. Найліпше, щоб було все своє натуральне, домашнє молоко, діти люблять молоко, свої яйця домашні, так що я теж ще й на то акцент у своїй сім'ї поставив, що колись я робив на чехах, там всякі там та ті штучні їда, там то все. Я вирішив вже, мої дітиняй виростуть у здоровому обществі, тобто, щоб нормальну їду їли, домашню, натуральну. Корови у них ще й замість волів. Це ярмо на корову, якщо запрягається в віз. Сюди запрягаються корови. Їм в'яжеться мотуз на роги, мотузка, і все, а це капчається до возу, і тягнуть віз із сіном, з усім. Ну, а так в нас так і продовжується корови запрягати, і для нас то найдешевший варіант, бо корова своя є, коли хочеш, узяв і привіз собі. Якщо там на ниві картоплю маєш привезти. Нагодувати чоловіка та трьох дітей, попрати, прибрати, попрасувати – це далеко не всі обов'язки молодої жінки. Пані Галина допомагає в усьому чоловіку. За худобу до стайні йти, ну, я йду доїти, там чоловік іде давати їм їсти. Свині – то на мою відповідальності діти, уборка, то швидкої. На мою відповідальності. Ну і ще у зимі ми ходимо на базар, ходжу я, щоб гроші заробляти, бо чоловіка вдома робить, де що ремонт місяця за ним видно, а я мушу йти на базар. В будинку лише ночую. А літом так, тепер до снігу, то ми на гриби, там, на яфіни, коли йде по полях, по нивах, сажаємо, то все робимо, огородину косимо. Пан Михайло знає всю чоловічу роботу. Сам робить дерев'яні вікна та двері, вміє відремонтувати і електрику, і встановити опалення. Від будівництва фундаменту до найменших деталей у ремонті будинку. Спеціаліст широкого профілю, все. От столярки до ремонту, там плитка, шпаклівка, електропроводка, парове отоплення я можу робити, якраз недавно робив у знайомого. Тож так і живуть. Важко працюють, однак ні на що не скаржаться. На допомогу не розраховують, бо знають, якщо важко не працювати, то нічого й не матимуть. До побачення. Відстежити законність новорічної ялинки Закарпаття вже можна онлайн. Щорічно лісгоспи Закарпаття здійснюють реалізацію новорічних ялинок для населення та соціальних закладів. За словами лісівників, заготівля новорічних ялинок здійснюється під час розчищення просік, смуг, відведення ліній електропередач. Така вирубка дозволяє не завдавати шкоди природі. В околицях міст і населених пунктів такі рубки можуть завдати лісу істотної шкоди і порушити процес його природного відновлення. Щодо охорони, то наразі штаби з працівників лісової охорони вже посилено охороняють свою територію. Загалом у лісгоспах Закарпаття вже відібрали і позначили дерева, які будуть виставлені на продаж. Всього до Нового року та Різдва Христового заготовлено 35 465 ялинок. Вартість однієї ялинки від 1 метра – 80-100 гривень. Відпуск новорічних ялинок буде здійснюватися з обов'язковим маркуванням. Інформацію про походження новорічної ялинки, де вона вирощена і чи легально заготовлена, кожен бажаючий може отримати за штрих-кодом на офіційному сайті державного підприємства «Лісогосподарський інноваційно-аналітичний центр».
2 грудня в Україні очікується різке погіршення погодних умов. Про це повідомляють у ДСНС України. За прогнозами Укргідрометеоцентру, 2 грудня у зв'язку з переміщенням циклону з північного заходу очікуються складні погодні умови. На більшій частині території країни сильний мокрий сніг, ожеледь, налипання мокрого снігу, хуртовини, пориви вітру 17-22 метрів на секунду. На високогір'ї Карпат – 25-30 метрів на секунду. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. Капітальний ремонт, відновлена школа, економія тепла, енергоощадні технології. Такими подіями запам'яталось 1 грудня журналістам нашого телеканалу. Бажаю вам тепла в оселях та лише позитивних змін в житті. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось у наступних випусках.